This school year has taught us to support each other and to install your computers for learning at rival speed. Now even your pets know that you have online lessons. Цей рік навчив нас жити дистанційно без дистанцій, відчувати один одного у будь-який час доби, писати меседжі душею і ставити лайки серцем. Цей рік навчив нас бути одним цілим. Маючи спільну мету успішно завершити навчання, ми всі – вчителі, учні, батьки – зробили великий вклад для її досягнення. Евріка, відкрито новий закон. Виявляється, чим більше в класі учнів, тим швидше виконується дистанційна контрольна робота і вищим є її результат. Let the holidays be positive and creative. Keep yourself and may all be well. Нехай канікули будуть радісними і безпечними, з теплими обіймами і поцілунками, з приємними сюрпризами і подорожами. Сповнені офлайн пригод, де ви будете реальним аватаром. Бережіть себе! Збагачуйте свій організм вітамінами під час літніх канікул. Зустрінемось у новому навчальному році. Обов'язково створіть свою власну Джуманджі цього літа. See you soon in the next school year.